У головній ролі Девід Суше. Сценарію Вільям Гамбл. Дозвольте, мадмозель. Дякую. Схоже на святковий торт. Дивно бачити його тут. Наприкінці минулого століття, коли звели цей собор, тут жило багато художників. Так. Ренуар, Мане, Ван Гог. Уявляю, як вони спостерігали за будівництвом. Так, я теж вважаю, що тут гарно. Коли вони жили тут, мадмозель, Монмартр був лише селом у передмісті. Дивний собор для села. Та я радий, що це вже не передмістя. Я люблю ходити по Бруківці. Перепрошую. Краще я пройдуся по крамницях. У Парижі стільки цікавого. Безглуздо було б... Ми вже купили квитки, Люба. Для цього ми й приїхали, Сесілія. Так, Веніша, дякую, я розумію. Але я не думала, що доведеться дивитися теніс увесь тиждень. Заради Бога. Справді. Як на мене, французи такі грубі. Що скажеш? Де Мадлен? Мадлен? Дай мені цигарки. Так, леді Горбері. Тронт.
Monsieur Perry mène par 4 jeux à 3 dans le premier set. Дозвольте. Вибачте. Він був дуже милим. Зазнач, Сесилія. Хто? Фред Перрі, Люба. Англієць. Чому я не бачила його в Уімблдоні минулого року? Кажуть, він був прекрасним. Сподіваюся, він переможе знову. Так було б добре. Привіт. Привіт. Здається, я мушу вибачитись. Я так голосно аплодував. Не хвилюйтеся. Вам сподобалася гра? Так, прекрасний турнір. Я Норман Гейл. Джейн Грей. Ви що, королева? Навряд чи. Боюся зовсім ні. Я звичайна стюардеса. Сподіваюся, ви не полетите до фіналу. А вже ж ні. Я ні за що його не пропущу. Добре. Гарсоне? Гарсоне. Заради Бога. Mesdames et messieurs, faites vos jeux. Faites vos jeux, mesdames et messieurs, faites vos jeux. Rien ne va plus. Чудовий обід. Дякую, Стівене. Радий, що тобі сподобалось. Не хвилюйся через те, що Сесилія не прийшла. Справді. Мабуть, на те була поважна причина, і зараз вона вже в готелі. Цього тижня вона просто нестерпна. Так добре, що ти поїхала за нами, Венішо. Я люблю дружити з родинами. Мабуть, це моя життєва роль. Бонжур, мадам. Мсьє. Добрий вечір. Мадам Жизель, сіль вупле. Я цього не витримаю. Привіт, любий. Не можеш заснути? Уже 3 година. Невже? Ти її бачила? Кого? Ту жінку. Я могла піти до неї, Стівене. Але з іншого боку могла і не ходити. Думав, ти в казино. Я витратила кілька франків, так, Стівене, зізнаюся.
Я більше не допомагатиму Сесилії. Годі, ти мусиш їй сказати. Не хвилюйся так, любий. Ви з Венішою любите їздити верхи, а я люблю курити і пити, і програвати гроші. І поки всі ми робимо те, що любимо, я не бачу жодних проблем. Вранці я повертаюся до Лондона. І пропустиш фінал? Що подумає Веніша? Мадмуазель, я хотів сказати, що ви були просто неперевершені. Ще раз добрий день. Привіт. Ви розчаровані через те, що побачили? Так, боюся, що так. І не дивно, мадмуазель. Розумієте, сюрреалісти не дотримуються законів логіки. Вони не малюють те, що бачать. Справжній світ, як ми його називаємо. Ні-ні, вони прагнуть висловити несвідоме, світ мрій. Не можна судити їхні роботи з позиції логіки. Треба відчути їх, застосувати свою уяву, почуття. Ходімо, я покажу ще. Отже, мадмуазель Грей, який вигляд має світ, відкритий вам сюрреалістами? Поки що досить дивно. Але думаю, це тимчасово. Я така рада, що зустріла вас, мсьє Пуаро. Ні-ні, ви надто добрі. Ні, справді. Та тепер я хочу показати вам інший Париж. Місце, в якому ви точно ніколи не були. Я добре знаю Париж, міс Грей, тож не будьте такі впевнені. Ви дуже розумні, мадемуазель Грей. Знайти мені таке непомітне місце. Ваше місце там. Дякую. Дуже дякую. Ви такі добрі. Бувайте. Au revoir. Пардон. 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 Я справді не розумію, навіщо ти залишаєшся, Сесилія. Чому ти не поїхала зі Стівеном? Бо навіть тут краще, ніж стирчати у провінції з конями серед бруду. Ти знала, який він, коли виходила за нього? Ніколи не знаєш, який чоловік, поки не вийдеш за нього. Це основна проблема шлюбу. Тебе точно тримає тут тільки це? Про що ти? Про твого друга актора? Він грає у теніс?
Цікаво, як англійці борються за право називатися країною тенісу і вважають Англію батьківщиною гри, коли насправді теніс з'явився у Франції. І давно, здається, в 11 столітті. Гарна була гра, правда? Перрі вщент розбив фон Кремон. Ви теж поїдете в Уімблдон? Думаю, ні. Залежить від того, коли я звільнюся. Я теж не знаю. Гарсоне! Гарсоне! Тобі вже досить, Сесілію. У мене для вас нічого немає, нічого, чули? З вас досить? Годі грошей, зрозуміли? Пардон. Доброго ранку, сер. Ласкаво просимо на борт. Чи міс Грей летітиме з нами і задовольнить усі наші примхи? Чудово. Невеличка вечірка. Вони ще двоє пасажирів з тенісного турніру. Так, я теж їх бачив. Який збіг? Ні, мсьє Гейл, це не збіг. Усі їдуть до Парижа на теніс, а коли турнір закінчується, усі повертаються додому. Дуже логічно. Доброго ранку, сер. Доброго ранку. Я покладу речі тут, якщо вам щось знадобиться. Дякую. Доброго ранку. Ваше місце у кінці праворуч, містер Гейл. Можете називати мене Норманом. Якщо можна, дайте, будь ласка, плед. Дякую. Ваш капелюх, сер. Дуже дякую. Леді, леді Горбарі, міс Кер. Все гаразд, містер Дюпон? Так. Забрати вашу валізу? Ні-ні. У ній цінні археологічні зразки з екватору Африки. Бачите? Для моєї лекції у Британському археологічному товаристві. Справді, як цікаво. Вибачте. Сюди, мадам. Вибачте, що питаю, сер, але мені цікаво. Ви раптом не містер Деніел Кленсі, автор детективів? Так, це я. Я просто хотів сказати, сер, що я великий шанувальник ваших історій про Вілбрагама Райса. Він такий розумний, справжній геній, завжди так розв'язує справи. Так, іноді я сам не знаю, як він це робить. Мій ніготь. Стюарди. Стюарди. Чим можу допомогти, мадам? Покличте мою служницю. Вона в іншому класі. Нехай принесе мою сумку. Так, мадам.
Дякую, Мадлен. Це все. Усе гаразд, сер? Ні, не гаразд, дякую. Як усе може бути гаразд? Хочете чогось випити, сер? Ні, дякую. Мій живіт. Будь ласка. Якщо ти не проти, Сесілія? Ні, моє горло. А вже ж ні, Люба. Іще, сер? Ні, дякую. Іще кави, сер? Кави, міс? Леді Горбері? Іще кави, сер? Ні, дякую. Мадам? Іще кави, мадам? Мадам? Мадам?
Тут є лікар? Що сталося? Серед вас є лікарі? Я стоматолог. Чим можу допомогти? Що? Що сталося? Боюся, вона мертва. Що це, серцевий напад? Ні. Думаю, ні. Це оса. Я вбив її чашкою. Так, я теж її бачив. Люди помирають від ос. Повертайтеся на місця, будь ласка, джентльмени, ми скоро приземляємося. А що це? Ще одна оса. Так, дуже схоже на осу. Але не оса. Господи, це дротик. Справжній дротик. Думаю, південноамериканський. Ви бачили їх раніше, мсьє? Так, а вже ж. Будьте обережні. Ваша правда. Треба бути обережними. Бо якщо я не помиляюся, наконечник отруєний. Мені дуже шкода, леді і джентльмени. Поліція вас довго не затримає. Вас відпустять одразу, як перевірять ручну поклажу. Вибачте, містере Пуаро? Так. Ходімо зі мною. А вже ж. Він одразу здався мені підозрілим. Я ж казала. Дякую. Ти не можеш навіть у літаку обійтися без убивства. Я був у Парижі, говорив із чоловіком на ім'я Фор'є. Інспектор Фор'є. Ні. Я запросив у нього інформацію про вбиту жінку, і він одразу мені все розповів. Її звати Жизель. Марі Жизель. Відомий лихвар. Спеціалізувалася переважно на відомих людях. Уважно слідкувала за всіма скандалами, а потім шантажувала учасників. А що ти мені розповісти? Ти сидів у кількох метрах від убивства? На жаль, старший інспектор Джеб, під час убивства я спав. Спав? Справді? Та все ж таки у тебе має бути якась теорія. Яка у мене може бути теорія, старший інспектор, коли я досі не розумію, що сталося? Сталося те, що жінку вбили отруєним дротиком у британському літаку. І це не просто дивно. Жан Дюпон. Велика книга. Французькою. Портсигар, здається, зі слонової кістки. Маленький записничок, списаний. Якісь розписні трубки. Думаю, це африканські трубки. Я не весь час спав, старший інспекторе. Я чув, як мсьє Дюпон розмовляв зі стюардесою, мадмозель Джейн Грей. Він археолог. Може, це зачіпка?
Яка зачіпка, старший інспектора? Я запитую себе, Пуаро, яким чином дротик влучив у тіло? Припускаю, так, як це роблять південноамериканські індіанці. Пускають такі самі дротики, як ми знайшли у тілі, з дерев'яних трубочок. Так, але звідки ти знаєш про південноамериканських індіанців? Я говорив з мсьє Даніелом Кленсі, відомим автором детективів. І батьком відомого книжного детектива, містера Відбрагама Райса. Ні? Ні. Мсьє Кленсі був одним з пасажирів літака. Він саме шукав тему для наступної книжки. Справді? Так він мені сказав? Будь ласка, старший інспектор, дайте мені список особливостей кожного пасажира. Мені було б дуже цікаво. Чому це тобі цікаво? Що ти шукаєш? Не знаю. Я просто шукаю відповідь на запитання, яке мене непокоїть. І ніяк не можу знайти відповіді. Даруйте. Даруйте. Дуже допоміг. Норман Гейл, Strand Magazine. Порожня коробка сірників. Один білий халат. Два зубні дзеркала. Зубні тампони. Він часом не дантист? Це грубе втручання в особисте життя. Я вимагаю присутності моїх чоловіка і адвоката. Це не допоможе, Сесілія. Це звичайна процедура. Знаряддя вбивства може бути досі у чиїйсь валізі. Дайте мені телефон. Сюди, мадам. Залишайся тут. Так, мем. Вибачте, сер, але на літак не можна. Такий наказ. Нам треба на борт. У мене суворий наказ, вибачте. Але ми там не прибрали. Він нас не пустить. Господи, це смішно. Відколи я тут працюю? Будь ласка, мсьє Мітчелл. Вибачте нам, констеблю. Хвилинку, будь ласка. У мене запитання, якщо дозволите. Хтось із вас бачив на борту осу? Так, я бачив мертву осу, сер, на тарілці у француза, коли подавав йому каву. Та чи бачили ви її живою? Хтось бачив, як оса літала? Ні, не думаю. Я теж. Але ж бідолашну жінку вбили стрілою, хіба не так? Так, скоріше за все, мадмуазель. Тоді чому? Мадмуазель Грей, коли ви востаннє бачили мадам Жизель живою? Здається, коли я збирала тарілки. А я, коли подавав їй каву, це було за кілька хвилин. Мерсі. Бон мерсі. І ще одне запитання. Мадам Жизель літала з вами раніше? Я ніколи її не бачила, та я працюю тут лише кілька тижнів. Так, а вже ж. А ви мсьє? Так, якщо чесно, вона досить часто з нами літає. Зазвичай я бачив її на першому рейсі, о 9 ранку. Літаки завжди повні, але на цей завжди є квитки. Вони щось знайшли, Пуаро. Ходімо зі мною. Дуже дякую. Дерев'яна трубка, Пуаро. Бачу, старші інспектори. Саме те, що я шукав. Тепер залишилось дізнатися, як вона сюди потрапила. Бачите позначки? Думаю, вона південноамериканська, як і дротик. Ну
Що це? Не знаю. Але думаю, скоро дізнаюся. Дерев'яна трубка досить гарна, правда, старший інспекторе? Якщо чесно, Пуаро, мені байдуже, гарна вона чи південноамериканська. Зараз мене цікавить лише те, хто сидів на тому місці. Я сидів тут, старший інспекторе. Ну, тоді. Це все ускладнює. Що ви? Зовсім ні. Будь ласка, зніміть відбитки пальців. Я наполягаю. Я розумію, це ваш обов'язок, як поліцейського зі Скотланд-Ярду, вважати винним кожного, поки не буде доведено протилежне. Ні, не зовсім. І скажу вам, старший інспекторе, я вважаю своїм обов'язком якнайшвидше зняти клеймо з мого незаплямованого імені. Стівене? Я мушу тебе попередити. Сталося дещо жахливе. Убивство. Так, у літаку. Жизель. Inspecteur Fournier, sortez. Enchanté, inspecteur. Я хочу з вами поговорити. Вибачте, мадам. Не називайте мене мадам. Ви знаєте, хто я? Це не має жодного значення. Що відбувається? Думаю, старший інспектор, це леді Горбері. У мене суворі інструкції. Послухайте, я ж вам сказав. Пропустіть мене, не торкайтеся мене. У чому проблема, констеблю? Ця жінка... Ви тут старший? Так, я старший інспектор Джеб. Я б хотіла поговорити з вами наодинці і поскаржитися. Поверніться, будь ласка, в приймальню, мадам. Я швидко всіх допитаю. Старший інспектор Джеб, думаю, краще поговорити з леді Горбері зараз. Вона сиділа на сидінні переді мною. Справді? Так. Добре. Гаразд, констеблю. Ви бачили це раніше, леді Горбері? Звісно, ні. А що? Леді Горбері, протягом польоту, чи бачили ви, що хтось ходив у хвіст літака? А що вам до того? Відповідайте на запитання, будь ласка. Ні. Я сиділа спиною. Як я могла бачити? Я не вставала з місця. А за останні півгодини польоту ви зовсім нікого не помітили? Ні. Окрім стюарди і стюардеси, вони прибирали зі столів і подавали каву. Проходили повз мене кілька разів. Ви бачили осу? Осу? Ні. А ви знали вбиту леді Горбері? Ні. Я ніколи раніше її не бачила. Це і є моя зачіпка. Вас щось непокоїть, старший інспектор? Фурньє мені сказав, що вони одразу поїхали до будинку Жизель. Та її служниця знищила всі документи. Отже, ви повідомили їм про те, що сталося під час обіду.
Перепрошую. У Франції обід має дуже велике значення. Прийом їжі і післяобідній сон. Цей час не марнують на збирання доказів та розслідування вбивств. Навіщо вам документи, старший інспекторе? Бо, думаю, леді Горбері знала Жизель. Я бачу це в її очах. Але потрібні докази. Вони марнують час, оглядаючи наш багаж. Те, що вони нас відпустили, не означає, що нас не підозрюють. Саме так. Це означає лише те, що вони не знайшли доказів. Вибачте, мадемуазель, ви не знаєте, хто той чоловік із вусами? Так, це Еркюль Пуаро. Відомий детектив. Скажіть, ніхто з вас не бачив, що хтось проходив повз мадам Жизель? Я бачила. Я саме подавала їжу і бачила, як містер Кленсі проходив повз неї. Він ніс книгу. Мабуть, узяв її у валізі чи пальто. І одразу повернувся на місце. І він ніде не зупинявся? Не робив нічого незвичного? Не думаю. Я не звернула особливої уваги, я ж тут новенька. Дуже старалася не перевернути їжу. Зрозуміло. А ви бачили, що хтось іще вставав? Ні. Взагалі-то я сам вставав, щоб сходити в туалет, який у іншому боці літака. Так. Оревуар, мсьє Гейл. Мсьє Пуаро? Фантастичний будинок. Так, якби ж то він був моїм, але він мого дядька. Тут і операційна, ми обидва тут працюємо. До побачення. До побачення. Я хотів запитати, ви зі мною не повечеряєте? Може, завтра? Господи, як мило. Так? Так? Добре. Я подзвоню вам завтра. Ви думаєте про мсьє Гейла, мадемуазель? Взагалі-то ні. Я думала про містера Дюпона. Археолога. І чому ви про нього думали? Бо він запитав мене, хто ви. Йому було просто цікаво. І ви думаєте, ніхто з них не підпадає під підозру? Ви ж не думаєте, що хтось з них двох вбив бідолашну? Так, мадемуазель. Це міг зробити і хтось із них. Мерсі. Мсьє Гейл, бо він має доступ до отрут. І знає лікарів, йому це було б просто. Мсьє Дюпон, бо він подорожує по всьому світу, відвідує екзотичні місця і теж міг дістати отруту і стріли. І, звісно, це він убив осу. Думала, мадам Жизель вбили дротиком? Так, ваша правда. Оса нас мало цікавить. Мадемуазель Грей, ви мені допоможете? Добрий день. Дякую, мадемуазель. Прошу.
вечір. Мсьє Пуаро? Так. Я лорд Горбері. Так. Будь ласка. Дякую. Розумієте, моя дружина, вона не дуже любить мій стиль життя. У нас не дуже вдалий шлюб. І визнаю, це моя провина. Це я хотів, щоб вона змінилася. Вона була актрисою. А ви знаєте, які вони? Ні. А які вони, лорде Горбері? Як я знаю, їм завжди чогось не вистачає. Вона ідеально грала провінційну жительку, доки не стала такою. І навіщо ви прийшли до мене, лорде Горбері? До нас уже приходила поліція. Не уявляю, звідки вони дізнались, але, як виявилось, вона знала вбиту. І ви вважаєте це достатньою підставою для вбивства? Ні. Як я вже сказав, ми з дружиною не дуже ладнаємо. Але я знаю, на що вона здатна. Та вона не здатна на вбивство. Ніколи. Ми сидимо тут і слідкуємо за його будинком вже півтори години. Він ніколи не повернеться. Мсьє Кленсі обов'язково повернеться, мадемуазель. Не сумнівайтеся. Он він. Не забудьте про стенографію, мадемуазель. Але ж я казала, що не вмію стенографувати. Упевнений, мсьє Кленсі теж. Просто робіть нерозбірливі позначки. Цього досить. Мсьє Кленсі, зізнаюся, я у розпачі. Я намагаюся з'ясувати, хто вбив мадемуазель Жизель. У мене є кілька підозрюваних. Мій мозок мене ніколи не підводив. Але цього разу... Отже, я прийшов до вас. Чому до мене? Тому що мсьє Кленсі є великий шанувальник вашого детектива, містера Вібрагама Райса. Така логіка, такий мозок. Мсьє Кленсі... Я читав усі ваші твори. Мадемуазель Грей погодилась мені допомогти. Упевнений, у вас є теорія, хто ж скоїв убивство. Якщо ви будете такі ласкаві розповісти мені, мадемуазель Грей застенографує її, щоб потім я зміг її обдумати. Вибачте, та це неможливо. Припиніть, мсьє, ви надто скромний. Тут я вам не допоможу. Це робить Вібрагам. Він усе робить за мене. Він просто диво. Він тільки-но мені допомагав. Ми з ним вистежували вбивцю. Мсьє Кленсі, я кажу про справжнє вбивство, у якому ви один з підозрюваних. Так, у вас була можливість, і ви проходили повз мадам Жизель. Заперечую. Але я це бачила, містера Кленсі. Ви несли книгу? Так, а вже ж. Бредшоу, як у потязі. Вібрагам сказав, щоб я пішов і взяв її, щоб перевірити алібі злодія. Він мав рацію, а сам би я ніколи і не здогадався. Можливо, мсьє Райс може вирішувати інші задачі. Ви сказали, що знаєте про дротики південноамериканських індіанців, бо робили дослідження для книги. На жаль, мсьє Кленсі, у жодній з ваших книг про це не згадується.
Але на мій подив, на вашій полиці, я побачив... Ось це. Владою, наданою мені громадою Парижа, оголошую вас чоловіком і дружиною. Бонжур. Бонжур. Ви говорите англійською? Так, а що? Ви розслідуєте вбивство Жизель? Так. Мене звати Ен. Я дочка мадам Жизель. І я вимагаю свою спадщину. Чекаєш на політ, Пуаро? Кажуть, буде трохи трясти. Над каналом обіцяють сильні вітри. Я вже перевірив прогноз старшого інспектора. Повітря буде напрочуд спокійним увесь день. В протилежному разі я відмінив би політ. Я жартую. У всякому разі, я знову говорив із лордом та леді Горбері. Віддаю належне вашій працьовитості, старший інспекторе. А також звинішую Кер. Цілком очевидно, що леді Горбері грала у Парижі щоночі і поверталася додому в жахливому стані. Але в день відльоту вона була в особливому розпачі. Це було пов'язано з мадам Жизель. Отже, ми повертаємось до Парижа, щоб знайти, що вказує на леді Горбері. Так, ми саме за цим і їдемо. Чи в тебе є інша теорія, про яку ти мені не кажеш? Я дійшов певних висновків, старший інспекторе. Але ці висновки, на жаль, не зовсім узгоджуються. По-перше, я зрозумів, що оса грає надзвичайно важливу роль. Так, але ж вона не була вбита осою, це вже доведено. І, по-друге, несподівана поява дочки мадам Жизель, яка має успадкувати гроші своєї матері. Якщо не буде знайдено заповіт, який може все змінити. Звісно, дочка може виявитися шахрайкою. Чи, може, у мадам Жизель взагалі не було дочки? Сер, що бажаєте? Англійський сніданок, будь ласка. Ви дозволите, мадам? Можу я на хвилину присісти у ваше крісло? Дякую. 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 Що ти робиш? Прошу. Де ти це дістав? Це? Мсьє Даніела Кленсі. Це було в його будинку. Це ж речовий доказ. Тоді, старший інспекторе, дозвольте передати його вам. Мені він уже не потрібен.
Сподіваюся, тут не влаштують такої вистави, як у літаку. Мої експерименти були дуже корисними, старший інспекторе. Вони показали, що леді Горбері дуже небезпечна. Чому ти так вважаєш? По-перше, у неї мають бути натреновані легені, щоб вистрелити на таку відстань. По-друге, зір має бути таким гострим, як у найкращого стрілка. І зрештою, вона мала б стати невидимою, щоб ніхто з пасажирів її не помітив. Вибачте, друже. Пуаро зайшов надто далеко. Ти мене дивуєш, Пуаро. Лише ти. Я маю на увазі психологічну мить, звісно. Хто б не вбив мадам Жизель, чи то леді Горбері, чи Деніел Кленсі, але вони вибрали саме таку психологічну мить, коли ніхто не дивився. Отже, могли стріляти з будь-якого місця. Психологія. Ви маєте рацію, старший інспекторе. Має бути саме психологічна причина, чому ніхто не бачив вбивцю. Це ми і повинні розкрити. Але спочатку потрібно поговорити з дочкою. Якщо вона дійсно дочка. Тобто вона поїхала? Вона мала повернутися сьогодні, щоб ми з'ясували всі деталі. Вона так поспішала, але не повернулася. То знайдімо її, Фурньє. Ви згодні? У цьому і проблема. Я не знаю, де. Ви не записали її адреси? Ні, вона ж прийшла з претензією на спадщину. Дуже великі гроші. Я подумав, що вона має повернутися. Старший інспекторе, я б хотів, щоб ви залишились і допомогли інспектору Фондія. Будь ласка. Ні за що. Це дуже важливо, старший інспекторе. Нам справді потрібна їхня допомога. Вони вже допомогли нам. І що ми маємо? Будь ласка, старший інспекторе. Пам'ятаєте крихітний шматок паперу, який я витяг з дерев'яної трубки? Я ретельно вивчив його. Погляньте. На ньому маленька літера F, частина слова «франк». Думаю, це частина цінника, який було надірвано. Отже, цю трубку купили в крамниці, можливо, у Парижі. Я думав, що вона належала південноамериканським індіанцям. Ні, але тепер нам потрібно знайти цю крамницю. А інспектор Фурньє допоможе нам. А що робитимеш ти? По-перше, моєму мозку потрібен невеликий відпочинок. А потім займуся зниклою донькою. Одемон, мадам де Лаош. Пейджинг, мадам де Лаош. Bonjour. Un homme a réservé une chambre pour moi. Il s'appelle Poirot. А вже ж, кімната нам с'є Еркюлі Пуаро. А ви міс Грей? Так, дякую. Як справи, міс Грей? Чудово, містере Дюпон. Яка несподіванка. Куди ви прямуєте? Хочу показати кілька цікавих знахідок, які археологи ще не встигли продати, міс Грей. Зачекайте хвилинку, це смішно. Звідки ви знали, де мене знайти, містер Дюпон? Це було неважко. Я подзвонив у авіалінії і сказав, що я ваш брат, і мені потрібно терміново вас знайти. Але навіщо? Бо мені потрібна ваша допомога. Ви колись знаходили щось подібне? Особисто ні, поки що. Мій батько був професіоналом. Він присвятив своє життя вивченню екваторіальної Африки. Та він помер. І цього року я планую експедицію, щоб продовжити його роботу. Це добре. На жаль, у мене немає грошей.
для фінансування експедиції. Я розраховую на приватні пожертвування, але зазвичай людей не цікавлять примітивні цивілізації. Але в мене теж немає грошей. На жаль, немає. Ні, я не прошу вас, мадемуазель Грей. Але той чоловік з вусами, мсьє Пуаро, він людина стилю? Культури? Думаю, у нього є гроші. Ви його добре знаєте? Взагалі-то не дуже. Точніше, зовсім не знаю. Прикро. Можливо, я б міг попросити його про невелику пожертву. Пуаро? Зробить пожертву на розкопки в Африці? Цікаво. Але, можливо, це не така вже й неймовірна ідея. Воля, ми на місці. Мені потрібна ваша порада, міс Грей. Порада яка? Ви ж дочка? У мадам Жизель була дочка. Але, можливо, що це не так. Моторошне місце. Таке холодне і самотнє. Я б не назвала це домом. Нічого особистого. Зовсім нічого. Ваша правда. Сільвупле. Немає ні сувенірів, ні фотознімків, ні спогадів. Мадам Жизель була родина Елізо? Ні, місьє. Її батьки померли. Що саме вона каже? Хтось помер? У її хазяйки не було сім'ї. Її батьки померли. А діти? Ні, не було. Дітей також не було. Ні. Як цікаво, Елізо. Нещодавно з'явилася жінка, яка називає себе Ен Жизель. Ен? Ен Жизель знайшлася? Вона знає ім'я, отже. Ен Жизель існує? Ен дочка, мадам Жизель. Вона була позашлюбною. Я наглядала за нею для мадам. До того часу, як вона відіслала її. 23 роки тому. І з того часу я її не бачила. Дочка мадам Жизель була позашлюбною. Еліза наглядала за нею. Вона сказала 23 роки тому? 23 роки тому хазяйка забрала її від Елізи, і відтоді та її не бачила. Зараз. Вуаля. Мерсі. Пуаро? Вибачте. Ми знайшли крамницю, в якій було куплено дротик. Порт Клигнанкурт, 81. Він належить греку Зерополосу. Прекрасно. Дієва французька поліція, чи не так? Дякую, друже. Що це? Фотознімок дочки мадам Жизель. Чудово. Він знадобиться, щоб знайти її. Чекаю, у мене є кілька знімків. Вибачте, хтось із цих людей був тут раніше? Ви можете пізнати когось із них? Ні. Ви замовляли квитки на літак для мадам Жизель. Що ти питаєш? Так. Тоді чому вона не полетіла літаком о 9-й годині? Там не було вільних місць. Я запитав, чому мадам Жизель не полетіла ранковим рейсом, як вона зазвичай робила. І чому ж? Бо на цей рейс не було вільних місць. Що ж, схоже на правду.
Вибачте, мадам. Ви говорите англійською? Англійська? Де Сесіль? Не знаю, думаю, вже в ліжку. Приємно побувати на свіжому повітрі. Лише ми вдвох? Так. Саме так. Хто знає, можливо, колись усе стане простіше. Тобто, коли Сесіль це зробить? І що ж вона має зробити, Венішу? Зізнатися, хіба це не те, чого ми обоє хочемо, Стівене? Це Джеб. Так, я знаю, що це нелегко. Я дзвоню з Франції. Ви маєте знайти леді Сесіль Горбарі. Диктую по літерах. G-O-R-B-A-R. Белгравія. Так, і ще одне місце. Будинок у Сафолку. Погляньте у папці. І не загубіть її слід. Що? Так, передзвоніть, коли знайдете її. Доброго ранку, Фор'є. Сідайте. Що ви знайшли для мене? Я був у адвоката мадам Жизель, інспекторе. Старший інспекторе. Старший інспекторе. Я бачив заповіт. Це правда, що мадам Жизель залишила всі її гроші своїй дочці Ен Жизель. За винятком невеликої суми для служниці Елізи Грандьє. Зрозуміло. Дякую, Фор'є. Так, на рейс о 9-й годині не було місць, отже я забронював для мадам Жизель місця на денний рейс. Як дивно. Чому? Місця завжди бронюються заздалегідь. Але не на цей рейс, мсьє. Про що ви? Я стюардеса. Моя колега працювала на тому рейсі і сказала, що салон був напівпорожній. Тож, може, скажете мені правду, мсьє? Що ж, гаразд. Добре. До мене прийшов чоловік. Дав мені 4000 франків, щоб я сказав, що місць немає. Це здалося мені безпечно. Я не знав, що її планують убити. Опишіть цього чоловіка. Він був американцем. Високий, молодий. З гострою борідкою, в окулярах. Дякую. Так, в окулярах і капелюсі. І жував гумку, як усі американці. Його французька була жахлива. А вже ж, добре. Я покажу вам скриньку, де зберігаю дерев'яні трубки. Я називаю її скринькою для сміття. Тримаю саме для американців. Ні-ні, я її винесу. Насолоджуйтеся сонцем. Але на борту не було американця. Звідки він узявся? Мадемуазель, ви дуже мені допомогли. Дякую. Я нічого не зробив. Ви як справжній професіонал. І з тим хлопцем в аеропорту ви грали свою роль майже ідеально. Дерев'яні трубки. Можна? Будь ласка.
Майже така сама. А це що в нас? Маленькі шматочки шовку. Тонка робота. Що ще ви тут бачите, мадмозель? Шовк червоний. Здається, дротик, яким вбили мадам Жизель, був чорно-жовтим. Дуже добре. Вбивця замінив червоний шовк на жовто-чорний. Здається, ви поспішаєте, мадмозель? Не дуже. Норман, містер Гейл, сказав, що може зателефонувати. Можливо, він приїде на кілька днів. Зрозуміло. Мадмозель Грей, от про що я подумав. Чи не могли б ви сказати мсьє Дюпону, що Пуаро буде дуже радий пожертвувати йому 500 фунтів для його експедиції? 500 фунтів? Так. Це дуже щедро. А вже ж. У поліцейський відділок, будь ласка. А якщо та жінка, якій Форньє дав утекти, не справжня дочка Пуаро? А кого ще ми знаємо, хто за віком підходив би на дочку мадам Жизель? Отже, ми знаємо трьох жінок. Венішу Кер, мадмозель Джейн Грей і леді Сесіль Горбарі. Всі троє були в літаку. Думаю, що це леді Горбарі. Але чому, старший інспекторе? Бо консьєржка в будинку Жизель зрештою впізнала її. Вона вам це сказала? Так, вона була там кілька разів. Востаннє вона пробігла повз консьєржку, гупнувши дверима. Ви дізналися про це, майже не знаючи французької? Ви просто диво, старший інспекторе. Просто винахідливий. Рухи руками і таке інше. Дякую. Ми просуваємося, Форньє? Старший інспектор Джеб вважає, що вбивство було вчинене леді Горбарі. А я з'ясував, що покупцем отруєного дротику був чоловік. Не може бути. Може, американець. Чи він вдає з себе американця? Він жує гумку, носить американські окуляри і говорить жахливим французьким акцентом. Але в Парижі легко вдавати американця, чи не так, Форньє? Саме так. Отже, думаю, він лише грає американця. Тобто це маска? Тоді це не леді Горбарі. Тільки якщо в неї немає спільника. А це можливо. А чи не про неї писали в газетах? Що в неї був хлопець-актор? Я такого не читав, старший інспекторе. Але, можливо, ви маєте рацію. Джеб слухає. Що? Що ви маєте на увазі? Де вона? Чудово. Я відправив кілька людей за леді Горбарі, але, здається, вони запізнилися. Ніхто не знає, де вона. Вона просто зникла. Що ж? Отже, ви теж впустили підозрювану, старший інспекторе. Отже, час прощатися, мадмуазель. Але ж ви привітаєтеся з містером Норманом? Ні. У такій ситуації троє – це вже натовп. Вибачте. Мсьє Мітчелл, так? Так. Містере Пуаро? Так. Дозволите? Будь ласка. Дякую.
Сподіваюся, більше вбивств не було, мсьє Мітчелл. Ні. Добре. Смачно. Знаєте, мені пощастило, що я зустрів вас, мсьє Мітчелл. У мене є до вас запитання. Коли ви прибирали стіл мадам Жизель, ви не помітили нічого незвичного? Ні. Не думаю. А що? Що? Будь-що. Будь-що. Подумайте, це дуже важливо. Так, дещо було. Може, це дурниця, але... Її блюдці було дві ложки. Таке трапляється, коли поспішаєш. І краще покласти більше, ніж менше. Люди іноді дуже дратуються, коли щось не так. Але це, певно, не те, що вас цікавить. Навпаки, мсьє Мітчелл. Дуже вам дякую. Це річ надзвичайної важливості. Так добре, що ми можемо провести час разом у Парижі. Так, і мені хотілося побачити, де жила стара. Чому, на вашу думку, Пуаро несподівано погодився дати Дюпону гроші? Не знаю. Чому ви вважаєте це дивним? Думаєте, в нього є якесь припущення? Що Жан Дюпон убив Жизель? І ви в це вірите? Не знаю. Він кумедний. Але, як на мене, досить приємний. Наскільки приємний? Я не це маю на увазі. Це її будинок. За нами стежать. Алло? Добрий день. Я шукаю інспектора Фор'є. Чим можу допомогти, мадемуазель? Мадам? Мадам, пардон. Я прийшла вибачитися. Я вже приходила до інспектора Фор'є у дуже важливій справі. Ви дочка мадам Жизель? Так. Будь ласка, сідайте, мадам. Це не гарно, я знаю, але я була у такому жахливому стані. Я дізналася про її смерть з газет у день весілля. Щойно церемонія закінчилася, я поспішила сюди. Краще б я не робила цього, адже мій чоловік чекав на мене, щоб провести медовий місяць. Тож я поїхала з ним і не повернулася сюди. Дотепер. Отже, медовий місяць закінчився? Так. Ви розумієте, скільки завдали клопоту, місіс... Річардс. Нам потрібні докази, щоб ви та, за кого себе видаєте. Я знала, що ви запитаєте, і принесла з собою свідоцтво про народження. Ми зустрічалися раніше, мадам. Щось у вас дуже мені знайоме. Навряд чи. Я виросла в Торонто після того, як батько кинув мене. Ви були в Канаді? На жаль, ні. Ви підтримували контакти зі своєю матір'ю, місіс Річардс? Ні. Вона ніколи не приїжджала до Канади. Ніколи не писала мені. Вона ніколи не турбувалася про мене. І ви ненавиділи її за це? Мені було байдуже. Це все. За що ненавидіти? Я лише сподіваюся, що вона залишила багато грошей. Це боже, мені,
Мадам месье, faites vos jeux. Що трапилось? Нічого. Гроші – ніщо. Замов ще випити. Це та газета, про яку ви казали, старший інспекторе? Газета повна пліток і чіток про вищий світ і його оточення. Так, тут її дуже важко дістати. Зрозуміло, вчорашній випуск. А в мене, друже, сьогоднішній. Дякую. Але ж вона французькою, Пуаро. Чорт, це ж леді Горбарі. Вона зникла в Англії для того, щоб з'явитися в Парижі під самим нашим носом. Дозвольте вам перекласти, старший інспекторе. Зі своїм новим бойфрендом, відомим британським актором містером Реймондом Бараклоу. Ні-ні, будь ласка. У Пуаро є план. Добре? Ні. Жахливо. Але ж вона мене не впізнає. Це те, чого ви хотіли. Так. Але я не хотів, щоб ви були схожим на Санта-Клауса. Все, Гейл, ходімо в ту кімнату. Сідайте у крісло. Мадмуазель, потримайте люстерку, будь ласка. Мсьє, тримайте рушник. Не хвилюйтеся. За допомогою Еркюля Пуаро ви знову станете схожим на людину. Леді Горбарі, Дейлі Рекорд, паризький кореспондент. Вибачте, що турбую, але ми хочемо зробити невелику замітку про вас. Ні, у жодному разі. Леді Горбарі, фотограф має бути за кілька секунд. Лише ваше фото з містером Бараклоу. Як ви смієте? Відчепіться. Не думаю, що ви повинні так це сприймати. Завтра ми будемо тут знову, Леді Горбарі. Та думаю, у нас уже є причудова історія. Як ти поводишся? Вибач. Залиш мене, ти жалюгідний. Леді Горбері, бонжур. Приєднаєтесь до мене? Вам щось замовити? Кави? Ні, дякую. Не варто. Цигарку? Дякую. Можливо, вам є що розповісти, Пуаро. І він зможе вам допомогти. Ні, все гаразд. А я думаю, це не зовсім так. У день вбивства ваш добрий друг мсьє Бараклоу був у Парижі? Так. І ви зустрічалися з ним? І також ви зустрічались з мадам Жизель, і вона відмовилась допомогти вам із боргами. Я не знала, що робити. Стівен не хотів їх оплачувати, з нього було досить. А борги були величезними, значно більшими, ніж він уявляв. Вона погрожувала мені. Казала, що розповість усім в Лондоні. Я б не змогла піднятися після такого удару. Отже, правда в тому, що її смерть зіграла на руку вам і мсьє Бараклоу. Так.
Це було прекрасно. Я й сподіватися не могла. Пуаро, старший інспектора, мадмуазель. Ти з'ясував, що хотів? Так. Дякую, старший інспектора. Що ж, мені час іти. Ніготь зламався, треба підпиляти. Що ви сказали, мадмуазель? Що? Мій ніготь, треба його підпиляти. Ні-ні. Тепер я розумію. Старший інспектор, викличте таксі. Якщо я не помиляюся, мадам Річардс у небезпеці. Поїхала годину тому з американцем. Здається, вона його не чекала. Куди вони поїхали, мадам? Ви знаєте? Так. Він замовив таксі до Гаденорт. Вони збиралися до Англії. Я чула, як він говорив. Я можу скористатися вашим телефоном. Самогубство? Так вважає поліція, мсьє Гейл. Але це жахливо. Так. А її чоловік, його сповістили? Поки поліції не вдалося знайти жодних слідів мсьє Річардса. Ми можемо чимось допомогти? На жаль, уже пізно допомагати доці мадам Жизель. Проте є дещо, в чому ви обоє дійсно могли б допомогти. Будь ласка, приходьте у мій номер, де зберуться всі причетні до цієї справи. Навіщо? Ви ж не думаєте... Мадмуазель, я думаю лише про те, як знайти вбивцю мадам Жизель. Сподіваюся, ви теж про це думаєте. Мадам Імсія, по-перше, мені потрібно відновити репутацію Еркюля Пуаро, видатного детектива, якому, на жаль, не поталанило спостерігати за вбивством мадам Мері Жизель, хоча це і відбувалося перед його носом. Але коли мені видалася сумнівна насолода бути присутнім на фіналі тенісного турніру, я спостерігав за інцидентом між леді Горбері та мадам Жизель. Було досить очевидно, що вона щось на вас має. Більше жодних грошей, зрозуміло. Що, з чого ви з радістю позбулися? Ні, це обурило. Сесілія ніколи б не опустилася до такого. Мсьє Бараклоу,
Ви актор. Професія, яка вчить майстерності виконання ролі. Скажімо, таємничого американця, який, здається, є спільником у вбивстві. І як же ми скоїли це вбивство? Що ж, поміркуємо. Дерев'яна трубка була захована в зазорі біля вашого місця. Але, як показали мої експерименти, майже неможливо вистрілити з дротика так, щоб у літаку цього ніхто не помітив. Отже, запитаємо себе, навіщо трубка була захована так, щоб її неодмінно потім знайшли? Щоб збити нас зі сліду. Саме так, старший інспекторе. Далі підходимо до оси. Яким було її призначення? Таким само, щоб збити нас зі сліду. Дякую, мадемуазель Грей. Знаєте, мадемуазель Грей дуже мені допомогла під час слідства. Вона має рацію. Але коли тіло мадам Жизель було знайдено, оса також була мертва, бо її вбив мсьє Дюпон. Вона сіла на моє блюдце. Але навіщо було її вбивати, сер? Це було так необхідно? Ви хочете сказати, що якщо я вбив осу, то я вбив і мадам Жизель? Це ж безглуздо. Якщо оса була там, щоб збити нас зі сліду, то чи не могли б і її також не знайти? Звісно, якби сам убивця не привернув до неї уваги. Це оса. Я вбив її чашкою. Але я дійсно вбив її чашкою. Отже, мадам і мсьє, ми знаємо, що вбивство було скоєне не осою і не трубкою. Воно було скоєне отруєним дротиком, який встромили в шию мадам Жизель рукою. Тепер ми знаємо, що протягом польоту повз мадам Жизель проходило троє людей. Окрім двох стюардів, мсьє Мітчела і мадемуазель Джейн Грей, і ще мсьє Даніеля Кленсі. Оближте, я прийшов сюди не... А чому ж ви прийшли, містер Кленсі? Бо відмовитись було занадто підозріло. Як ви смієте? Мсьє Кленсі виявив неабияке знання знаряддя вбивства. Це дротик. Справжній дротик. І в його домі я знайшов дерев'яну трубку, дуже схожу на ту, яку знайшли в літаку. Я ж казав, вона для досліджень, для книги. Книги, яку ви так і не написали, мсьє Кленсі, бо Вібрагам мені не дозволив. Йому книга не подобалась від самого початку. Як я можу писати детектив, коли мій детектив не хоче брати у цьому участі? Про що він говорить? Думаю, мсьє Кленсі хвороба, яка існує в багатьох письменників. Його герої починають контролювати його, часом вони стають реальнішими за навколишній світ. Тобто він божевільний убивця? Тримайте його подалі від мене. Будь ласка, леді Горбері, заспокойтесь. Тепер щодо стюардів. Я не беру до уваги мсьє Мітчела. Отже, залишається міс Грей. Що ви скажете? Я протестую. Цей жарт зайшов надто... Усе гаразд, Нормане. Я справді підозрював мадемуазель Грей. Підозрілою була її нова дружба з мсьє Гейлом. Чи така вона була нова? Чи може вона справжня донька мадам Жизель? Але потім нарешті ми зустріли справжню дочку мадам Жизель. Щойно вона зайшла в кімнату. Я шукаю інспектора Форньє. Я був упевнений, що бачив її раніше. І згадав, де, коли мадемуазель Грей зламала ніготь.
Ніготь, треба підпиляти його. Фойє готелю, де я вперше побачив леді Горбері, її супроводжувала служниця. Принеси мої цигарки. Так, леді Горбері. У літаку, коли леді Горбері попросила принести пилочку для нігтів, це зробила її служниця. Жінка, яку ми пізніше будемо знати як Енн Жизель. Я прийшла, щоб заявити право на спадщину. Це все дуже дотепно, але боюся, мсьє Пуаро не зовсім у цьому розбирається. Він постійно змінює свою історію. Спочатку бідолашна Джейн вбила Жизель, а тепер це зробила її дочка. Ні-ні, мсьє Гейл, дочка не вбивала матір. Служниця леді Горбері залишила кабіну першого класу на початку польоту. А ми знаємо, що мадам Жизель вбили незадовго до приземлення. То як вона померла? Пам'ятаєте, мсьє Гейл, як я попросив вас замаскувати спід репортера, щоб зустрітися з леді Горбері? Тобто це був він? Вибачте за хитрощі, мадам. Але перше маскування мсьє Гейла було дуже непереконливим. Чому? Чому перше маскування було таким непереконливим? На те є дві причини. Перша, щоб змусити мене повірити, що він не зміг би видати себе за американця. І друга, більш важлива, щоб переконатися, що я ніколи не дізнаюся, як було скоєне вбивство. Я помітив, що разом із особистими речами мсьє Гейл завжди бере з собою одяг дантиста. Під час польоту, коли кава була подана, і стюарди були в іншому відділі літака, мсьє Гейл іде в туалет. Він одягає свій халат дантиста і змінює свою зовнішність за допомогою ватних тампонів, які були в нього саме для цієї мети. Він бере ложку, яка стає підставою підійти до мадам Жизель. Потім він встромлює отруєний дротик у її шию. На зворотному шляху, поки я спав, він кладе дерев'яну трубку за ручку крісла переді мною. Повертається в туалет і знову стає самим собою. Дуже добре. Дуже добре, мсьє Пуаро. Ви залишили справжнього вбивцю безкарним. Чи можемо ми почути і справжню розв'язку? Думаю, мсьє Гейл, те, як починався цей злочин, зацікавить вас ще більше. Енн Жизель ненавиділа свою матір за те, що вона залишила її. Вона виросла в Канаді і приїхала працювати в Англію служницею. Випадково вона потрапила на роботу до леді Горбері і почала працювати у вищому світі. Незважаючи на вашу просту професію, мсьє Гейл, ви самі прагнете у вищий світ. І на одному з прийомів ви зустріли служницю леді Горбері. Ваш роман стрімко розвивався до того часу, коли служниця не вирішила поділитися своєю таємницею. Звісно, після 23 років мадам Жизель не впізнала дочку. І, на щастя для вас, дочка ненавиділа матір так сильно, що погодилася на ваш план. Так, щоб звинувачуваною виявилася леді Горбері. Він усе спланував. І я могла б
Поліція майже... Коли мадам Жизель була мертва, було дуже важливо, щоб мсьє Гейл одружився з її дочкою. Енн успадкувала б все. А у випадку її смерті, чоловік отримав би все багатство мадам Жизель. Але потім мсьє Гейл дізнався, що я зустрічався з Енн в офісі інспектора Форніє. Він замовив таксі до Гаденорт. Він був наляканий, що я дізнався, що вона також була і служницею. Смерть бідної жінки була самогубством. Ви ж казали. Ні-ні, мсьє Гейл. Ви залишили відбитки на пляшечці з отрутою. Це абсолютно неможливо. На мені були... На вас були рукавички під час вбивства. Дійсно. Дякую. Вам краще пройти зі мною, сер. Навіщо? Ви зробили це, Нормане? Заради грошей, Джейн. Заради величезної купи грошей. Навіщо ж іще? Думала, я не знаю. Вам подобався мсьє Гейл? Так. І вам здавалося, що і ви йому подобаєтесь. Але це було не так. Вочевидь. Ні. Ви не тільки подобалися йому. Він кохав вас. Це правда. Я бачив це в його очах. Я трохи хвилювався, Пуаро, але врешті ти все розплутав, навіть із заплющеними очима. Дуже дотепно, старший інспекторе. Одного я не розумію. Чому від самого початку підозра не впала на Нормана Гейла? Від самого початку я шукав оселю оси. І в речах місія Гейла була коробка з-під сирників. Порожня коробка. Дивно. Куди ти мене ведеш, Пуаро? Можливо, обід на прощання? Маленький ресторан, який ти щойно знайшов. Знаєш, мені дедалі більше подобається ця французька кухня. Не зовсім, старший інспекторе. Поживо для душі, друже.